Все, що можна гризти, підкидати чи перекочувати, для сімби миттєво стає іграшкою. Левеняті близько 4 місяців. Характер та розпорядок дня відповідні. Ну, ребенок еще играется, в принципе, вредничает, как и все дети. Пытается установить свои правила. Гуляем мы с ним каждый день регулярно, с утра это он уже привык и ждет, уже сидит. Даже поводок бывает берет, уже сидит, ждет. Левеня товариське та допитливе. На прогулянці уважно придивляється до всього навколо та прислухається до пташиного гоміну. В раціоні сімби все корисне та поживне, аби левеня виросло здоровим та сильним. Сейчас ему понравилась курица, больше предпочитает. И мясо мы даем ему перемешку с творогом и яйцом обязательно вечером. Но яйца мы даем не каждый день, потому что бывает ожирение. До харківського екопарку Сімба потрапив близько 2 місяців тому. Небайдужі забрали левеня з одного з ресторанів на Прикарпатті. Тварину там тримали в жахливих умовах. Переїзд до екопарку, певні його співробітники, врятував не тільки здоров'я, а й цілком можливо життя левеняти. Ведуться переговоры о том, чтобы передать его в Южную Африку. У нас есть опыт сотрудничества с Южноафриканским фондом «Дикие воины» World Warriors. И или им, или кому-то другому мы передадим их для содержания в каком-то большом революционном центре, где огромные территории, где они будут постепенно, то есть молодые животные постепенно отвыкают от человека, привыкают жить в группах, привыкают жить в естественной среде. Планується, що до Африки левеня поїде на початку наступного року, а поки дорослішає та набирається сил. Юлія Губська, Олександр Донченко, агентство телевідня новості.